Дві жительки Слов'янська мають отримати почесне звання «Мати-героїня». Про це повідомили на позачерговому засіданні виконкому. Говорили і про можливість присвоєння звання почесного громадянина міста за відсутності міської ради. Детальніше знають мої колеги. Понеділок, 30 серпня, у Слов'янську відбулось позачергове засідання виконавчого комітету. Серед інших були розглянуті питання про видалення аварійних дерев, проєкти рішень служби у справах дітей, управлінь соціального захисту та житлово-комунального господарства. Виконком надав дозвіл на відключення централізованого опалення в двох багатоквартирних будинках у зв'язку з переходом на індивідуальне опалення. Шести квартир ОСББ «Золоте», вулиця Шевченка, 12. Та адреса селище Мирне, вулиця Євелина, 25, квартира 17. Більше ніж 50% квартир там відключено вже було на момент прийняття закону. І вони мають право, зібравшись зборами власників, подати документи до Слов'янської міської ради, по протокольним рішенням комісією зібратись і надати дозвіл. Це їхнє бажання. Так. Незабаром ще дві жительки Слов'янська мають отримати почесне звання матері-героїні. З відповідним клопотанням виконком звернувся до Донецької обласної державної адміністрації. А й Воронській Тетяні Володимирівні, багатодітній матері, як такі, що народила та виховала до 8-річного віку 5 дітей, та Романові Оксані, також багатодітній матері, яка народила та виховала до 8-річного віку 5 дітей. На засіданні порушили питання про почесних громадян. Це звання традиційно присвоюється напередодні святкування Дня міста. Раніше це була компетенція міської ради. А ось хто буде приймати відповідне рішення в цьому році та чи буде взагалі, поки що не зрозуміло. В зв'язку з тим, що положення діє, а депутатського корпусу немає, і ВЦА в повному составі ще не може працювати, тому поки цей питання знаходиться на мертвій точці. Міська рада не може, а ВЦА ще не може. На даний час відомо про дві кандидатури на присвоєння звання почесного громадянина. Це колишній заступник міського голови Микола Земляк, який майже 20 років керував житлово-комунальним господарством міста, та Михайло Кравеліс, який створив фото-літопис розвитку Слов'янська у 50-80-ті роки. Звання Михайлу Ільичу пропонується присвоїти посмертно.